Гвіяни зустріли 400 десантників 80-ї аеромобільної бригади. Саме ці хлопці більше 5 місяців перебували у зоні АТО. Вони обороняли Луганську ТЕС та стояли на блокпостах у місті Щастя. Пощастило. Так про небезпечне місце служби з гумором згадують десантники. Зізнаються, за кілька місяців обстрілів фартовим Щастя не назвеш, тому показують, що дійсно захищало. А знаєте, що оберігає? От дивіться, оцей прапор, бачите, пластина. Ось такий оцей прапор, якому вже десь років 7, він постійно їздить скрізь зі мною. От так. Звати її Польза. Це вона. У Ярослава хоч талісман важчий, та хлопець його теж прихопив додому. Собаку на Луганщині купив його товариш. І відтоді у Пользі з'явились нові обов'язки. Собаки відчуваються, так само ховаються при якійсь небезпеці. І так само попереджаються всі. Зустрічало героїв-десантників не лише військове керівництво, а й голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Він запевнив, депутати з усіх сил допомагатимуть військовим і далі, аби ті, хто на передовій, швидше повернулись додому. Ми склоняємо перед ними голову. Дійсно, 80-та – це є гордість Львівщини, це є гордість України, адже вони одні з перших були на передовій. Вони показали дійсно високий клас. Серебець! Є! Учма! Я! Одразу після урочистостей хлопці роз'їжджаються додому. Мирну відпустку пообіцяли не менш як на 2 тижні. А опісля, кажуть, повернеться на передову. Поїду? Не поїду. Поїду. До кінця будемо захищати. Скільки треба, скільки будемо захищати. Христина Величанська, Василь Скопик, Тема дня на Львів ТБ.